Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. 50 городян зібрались під стінами заводу «Зоря Маршпроект». Вимагали передати на баланс міста спорткомплекс «Зоря». Біля матеріальних воріт заводу «Зоря Маршпроект» зібрались три громадські організації. Організували мітинг, на якому висунули свої вимоги до президента України Петра Порошенка. Тривають ремонтні роботи на трасі Т-15-08 Калинівка-Снігурівка-Березнегувати. Якість виконання робіт подивився президент України Петро Порошенко. І лише за рахунок цього експерименту, в 17-му році, лише для цієї дороги надійшло 204 мільйони. Через що стався мориби в береговій зоні Південного Бугу на пляжі Стрілка? Про це розповіли в Головному управлінні Держспоживслужби Миколаївської області. Тож, про ці та інші події більш докладно. 50 городян зібрались під стінами заводу «Зоря Маршпроект». Чекали на приїзд глави держави Петра Порошенка. Біля матеріальних воріт заводу «Зоря Маршпроект» зібрались три громадські організації. Організували мітинг, на якому висунули свої вимоги до президента України Петра Порошенка. Діти у формі кольорів збірної України зі спортивними медалями. В руках плакати на підтримку спорту у Миколаєві та передачі спорткомплексу «Зоря» на баланс міста. Батьківський комітет і тренери звернулись до громадських організацій за підтримкою в проведенні мітингу. Вимога одна. Мы, родители, общественность города Николаева, вышли с инициативой к депутатам городского областного совета. Ми, батьки, громадськість міста Миколаєва, вийшли з ініціативою до депутатів міської і обласної ради з проханням прийняти у комунальну власність міста спорткомплекс «Зоря». Була зроблена величезна робота. І депутати міської ради згодні прийняти спорткомплекс «Зоря». Проте завод передає не весь спорткомплекс, а передає тільки будівлю, тобто один корпус, де розташовані секція плавання і таке інше. На цьому моменті виникло протиріччя між містом і заводом. Петро Порошенко зупинився біля пікетників. Володимир Надь їде до заводу разом з президентом. Дайте мені представника від вас. Зі мною я заберу. Люди стояли півтори години. Далі частина людей розійшлась. Залишилось чекати на рішення спортсмени, їхні батьки та тренери. Біжи до нас. Володимир Валерійович, на мастера міжнародного класу. Дорогі президенту, плавці. Так, у нас є для вас одна приємна новина. Перша позиція. Ми переговорили з Картошкіним. Де нас Картошкіним? Це генеральний директор «Зорі». Маш проект. Переконали, хоча він і сам готовий був, щоб ми не лише басейн, але весь спортивний комплекс «Зорі» передали місту. Ура! Друга позиція. Ми прийняли ініціативу міського голови. І ви можете його подякувати, що він згодився прийняти весь комплекс «Зорі» цілком, разом. Бо в цьому була дискусія на баланс міста. Ура! Нагадаємо, у 2014 році керівництво «Зорі Маршпроекту» вперше заявило про аварійний стан басейну. Діти займались плаванням тоді, коли всередині не тривали ремонтні роботи. Тепер басейн закритий для відвідувачів. Тече його чаша, а зі стелі у воду падає каміння. Керівництво заводу замовило експертизу, яка до кінця року має надати рекомендації стосовно обсягів ремонту. Батьки дітей, які займаються в секції плавання, протягом 4 років вели переговори з власником спорткомплексу про відновлення роботи секції та передачу закладу до комунальної власності міста. «Зоря Маршпроект» погоджувалось віддати тільки будівлю без спутньої інфраструктури, футбольних полів та тенісних кортів. На даний момент тренування плавців не поновились. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І тривають ремонтні роботи на трасі Т-15-08. Якість виконання робіт подивився президент України Петро Порошенко. Калинівка, Снігурівка, Березнегувати. Протяжність цієї дороги – 48 кілометрів.
В 2017 році було закінчено повністю ремонт по вирівнюючому шару. В цьому році майже закінчений верхній шар Шима-20. Залишилося нам 1 кілометр, 50 метрів. І ще не зроблено благоустрій узбіч і зупиночних комплексів. Я думаю, що ці роботи будуть зроблені протягом місяця. Ми завершимо вже повністю. Ще десь місяць ми плануємо на перевірку повністю якості, залученням дор якості державної установи. Ця дорога обійшлася у 509 мільйонів гривень. Це результат митного експерименту. І лише за рахунок цього експерименту. В 17-му році лише для цієї дороги надійшло 204 мільйони. Це більше. І всі інші джерела, державний бюджет, місцеві бюджети, все, це за рахунок президентського експерименту надійшло, і сьогодні мешканці мають дорогу. Жителі прилеглих до траси сіл діляться враженнями від нової дороги. Да, ми дуже задоволені, тому що ви розумієте, що таке дорога. Це для нас як повітря. Яка вона була півтора року тому назад, це сплошні були вибоїни, і ніякий жодний інвестор не мог сюди зайти, тому що ви ж розумієте, це стратегія розвитку нашого району, це крок у майбутнє. Мобільні габаритно-вагові комплекси відстежуватимуть перевантажені вантажівки. На черзі перевірка якості дорожнього покриття. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І стала відома причина масової загибелі риби у береговій зоні річки Південний Буг. Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області виконали лабораторне обстеження води та виявили причини мору водних біоресурсів. 22 серпня ми отримали результати дослідження матеріалу води, значить, річкової сміського пляжу «Стрілка», де було зазначено вміст аміаку перевищення норми в 2000 раз, вміст нітритів в 2 рази. От. Саме це і стало причиною загибелі даних гідробіонтів. Подібна ситуація із загибеллю риби була встановлена у Новоодеському районі та у Очакові. У зв'язку з чим виникло таке перевищення вмісту у воді аміаку, поки невідомо. В'ячеслав Бродовський каже, таку відповідь зможуть дати повноцінні екологічні дослідження. А щоб зупинити мор, необхідно встановити чинник забруднення і ліквідувати його. Нагадаємо, 13 серпня до Головного управління Держпродспоживслужби надійшло повідомлення про масову загибель риби у районі Миколаївського пляжу «Стрілка». Того ж дня фахівці управління взяли проби води для лабораторного обстеження, після чого встановили причину. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. За минулу добу на території Миколаївської області зареєстровано 25 пожеж. З них 21 випадок – пожежі на відкритих територіях. Горіння сухої трави, сміття, чагарників, хвойної підстілки у лісовому масиві. Загальна площа, яку охопив вогонь, склала 23 гектари. Найбільше епізодів горіння сталося у Вознесенському районі – 5 пожеж, площа 14 гектарів. У Миколаєві – 4 випадки, у Вітовському районі – 3. Також пожежі траплялись у Баштанці та Доманівському, Яланецькому, Новобузькому, Веселинівському, Очаківському, Арбузинському, Березанському та Миколаївському районах. І до інших подій. У селі Чорноморка Очаківського району завершилась ювілейна 20-та студреспубліка. Молодіжний захід тривав протягом 24-27 серпня і об'єднав студентів з різних регіонів України. Речі складатися будуть з двох тканин. Зараз нічого не зрозуміло. Є верхня частина повністю, вона поєднується, як би мовити. Це буде передня частина. Вона от. І потім додатково будуть робитися рукава іншого кольору. Так. Ірина Кузьменко приїхала з Полтави. У рамках студентської республіки дівчина бере участь у дизайнерському конкурсі. Цілих 2 дні видумувала дизайн, тому що нічого в голову не лізло. Буде в мене зроблене плаття та зроблена чоловіча футболка. Ну, наразі якраз мені допомагали викраювати, щоб воно хоч підійшло добре. Мені дуже подобається, що поєднується інтелектуальна частина з якоюсь творчою. Оскільки по інтелектуальній я вже виступала на нашій обласній
голосній. Тому захотілося більше щось дизайнерське в моєму руслі, в якому я зараз працюю безпосередньо вдома. За кілька метрів від дизайнерської майстерні український миротворець Сергій Грабський читає учасникам з'їзду лекцію про події на сході України. Дивлячись в очі хлопцям, які стоять на передовій, треба розуміти, хто в них за спиною. І для нас дуже важливо зрозуміти, хто і про що думає сьогодні в ці складні часи. Чим живе молодь, яка сьогодні збирається на цьому дійстві, тут, в цьому чудовому місті. І дуже важливо розуміти, наскільки рівень їхньої підготовки і активності, і готовності долучитися до реальних державних справ дозволить їм це зробити в найскорішій перспективі. Цього року у наметовому містечку зібралось 500 жителів імпровізованої республіки. У її межах протягом 4 днів ходить власна валюта, обирається влада та діють прийняті учасниками закони. Ми питаємося тут, намагаємося бути якраз активними, просунутими і там все, що є актуальне в світовому контексті, тут запровадити, реалізувати. Дуже важливо, без того, що ми нікого нікуди не загоняємо, має бути свобода. Свобода – це принципова цінність для республіки, вільне відвідування і жодної цензури. Тема 20-ї студреспубліки – як досягти прогресу і миру в Україні та на планеті. У межах обраної тематики діяли круглі столи, тривали дебати та конкурси. Ця студентська республіка дала мені зрозуміти, що потрібно йти до своєї мети, йти далі. Нехай це будуть невеликі кроки, нехай це буде не на рівні країни, на рівні міста чи регіону, але потрібно до цього йти. І настане момент, коли український народ об'єднається, і тоді, тільки тоді, Україна заживе. Вона буде реально вільною, реально незалежною, і тоді в нас буде прогрес і процвітання, і мир. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А на морському узбережжі у селі Коблево Березанського району відбувся третій триденний байкерський моторок-фестиваль. Участь взяли мотоциклісти з Білорусі, Молдови та України. На березі Чорного моря розмістили наметове містечко. На фестиваль приїхали 200 байкерів. Серед них 27-річний Олександр Кондауров. Приїхав з Києва. Це його третій мотоз'їзд. Вже рік подорожує Європою на мотоциклі. В минулому році друзі запропонували поїхати в Європу. Ми поїхали на 2 тижні в Європу раз. Потім інші люди запропонували поїхати на 2 серпантини в Румунію, на Трансальпіну і Трансфагараш, і туди з'їздив. І може ще в Польщу поїду в вересні місяці, так що отак от. Цей залізний звір, він проїде майже всюди. Або ладно, всюди. От, я по ньому проїхав вже в Європі 10 країн. От, і тут по бездоріжжю везде їжджу, де хочу. В общем, це мені і подобається. Серед байкерів є жінки. 31-річна Наталія Ярема приїхала з Миколаєва. Придбала мотоцикл 10 місяців тому. Це мій перший мотоцикл, це Юбер, 125 кубічних сантиметрів об'єм. Що відчуваю? Кайф відчуваю. Що можна відчувати, коли ти їдеш за кермом мотоцикла? Бути жінкою-байкером – це, ну, можливо, для когось круто, для мене це зручно. Дуже багато уваги. Це спочатку здивувалась, тому що їду, там хтось бібі. Думаю, може в мене щось не так, може там десь фара якась не горить. Кажу, звикаю, тому що це просто увага. Байкери шикуються у колону, аби проїхати вулицями Коблевого. Вирушають. Байкери приїжджають до свята Троїцької церкви, аби освятити мотоцикли. І ось сьогодні нагода подякувати Господу і попросити у нього милості, Божого благословення за вашу подорож, за ваші добрі наміри. Це є така традиція освячення байкерських техніки. Тобто приїжджаємо до церкви і в церкві освячується мото. Це як ангел-охоронець охороняв дорозі. Байкери посадили 5 кленів та 1 абрикосу біля Свято-Троїцької церкви та Коблівської сільської ради в пам'ять про байкерську спільноту.
Зараз ми посадили абрикоси та клени. Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб запам'ятати цей день, щоб пройшло декілька років, може навіть десятиліть. І ми прийшли сюди і спомнили, що тут відбувалося, як ми відпочивали, що нас об'єднувало. Мотоциклісти повертаються на базу. На узбережжі моря грають у пляжний волейбол та беруть участь у конкурсах. Один з них – малюнок на піску. Так, наш конкурс вже практично закінчився, а ми ждемо кого-то із організаторів, щоб зафіксувати чию-то победу. А надвечір – концерт рок-гуртів. «Екватор», «Маріонетки», «Скарлет», «Фабіант», «Майлайн Спрайт» та «Трактор Паті». Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!